Одна з найстаріших церков київської традиції – греко-католицька – святкує Великдень з новим патріархом. Інтронізація блаженнішого Святослава відбулася в Києві. Це сталося рівно через 65 років, коли псевдособор ліквідував УГКЦ. Здавалося, спецоперація чекістів знищила церкву назавжди. Дарма. Греко-католики знову на берегах Дніпра, де їхні предки приймали Володимирове хрещення. У 1596 році єзуїти сили міць нав'язали слов'янам унію. Нав'язали, щоб відкрити католицькій церкві дорогу на схід, підкорити українців і білорусів владі Ватикану. Це кадри з совєтської кінохроніки. Напруженим голосом диктор нагнітає. Греко-католицька церква чужа і навіть ворожа. Але не усі повірили кремлівській пропаганді. Мільйони вірних вважають себе частиною великої православної традиції. Всі ці церкви українські мають єдине спільне хрещення – Володимирове. Греко-католик зійшов на престол у Києві, а не у Львові? А що тут такого, каже політолог Андрій Ілленко, православний киянин. Переконаний, УГКЦ має таке ж право на київське хрещення, як і православні церкви. Дуже потішили слова нового очільника греко-католицької церкви Святослава, який сказав, що вони відчувають єдність з всіма українськими християнами, які беруть свій початок з Володимирового хрещення. Це дуже добре, що власне українська греко-католицька церква мислить не регіональними, а загальноукраїнськими масштабами. Блаженніший Святослав – перший глава церкви, що отримав патріарший жезл, як символ влади. Цього ж дня синод постановив – віднині чільник УГКЦ буде іменуватися патріархом. І хоча Ватикан поки не дав цього високого сану, чин інтронізації засвідчив – греко-католицька церква повертається в центр уваги європейського християнства, кажуть релігієзнавці. На літургію в собор Святого Володимира приїхало 60 єпископів із різних церков. Інтронізацію патріарха Святослава, зокрема, відвідали патріарх Антіохії всього Сходу Григорій III, святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет, представники Української автокефальної православної церкви Владика Володимир та Української православної церкви Московського патріархату Владика Іларій, митрополит Римокатолицької церкви Мечислав, митрополит Словацької греко-католицької церкви Іван, пресвященні владики Михаїл, Жана Сад, митрополит Тир, єпископи Румунської греко-католицької церкви Вірджілій та Василь. Від імені Галицької громади блаженнішого Святослава привітали очільники Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської обласних рад, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Олександр Сич з Прикарпаття, там народився Мирослав Любачівський, перший в незалежній Україні предстоятель греко-католиків. Мені дуже приємно приїхати і вітати новообраного патріарха Української греко-католицької церкви від імені Івано-Франківської обласної ради, а отже від імені всіх краян, що цю раду обрали, бо вона є вищим представницьким органом краю. І церква розвивається, є загальноукраїнською церквою, зрештою світовою церквою, оскільки бачимо, що єпископи і вірні є з усього світу. Молода людина, яка обрана верховним архієпископом, я думаю, що це буде символізувати якраз зміни, які зміни не тільки в житті Української греко-католицької церкви, але і загалом православ'я в Україні. Народний артист Богдан Бенюк – прихожанин греко-католицької церкви. Віддає шану попереднику – Любомиру Гузару. Це знаменна подія і черговий, просто фантастичний подарунок від святійшого Любомира. Це його поступок, той, який він зробив, він дав оце навесні проросток молодого і неймовірної великої надії на те, що Україна об'єднається в церкві. Гості зауважили, окремим словом блаженніший Святослав привітав православних, назвав їх основними братами. Експерти припускають, греко-католики спробують звести докупи українських православних, стати містком в їхньому середовищі. Вони не чужі. Ще митрополит Андрей Шептицький розвернув церкву на схід, до київських джерел.
В 1898 році митрополит Шептицький відновив монашу спільноту студитів. Вони існували ще в 11 столітті при Києво-Печерській лаврі. Пізніше став їхнім архімандритом. Студити виступають за збереження в УГКЦ всіх давніх православних традицій. До студитів належить колишній глава церкви Любомир Гузар. Новий патріарх довгий час був його особистим секретарем та найближчим учнем. Перед своєю відставкою Любомир Гузар заявив: греко-католики хочуть об'єднатися з православними. Замість кількох конфесій – одна Київська церква. Це питання не близької перспективи, визнає владика. Але церква живе не роками, століттями. Починати треба з малого – спільних хресних ходів, богослужінь. Щоби та думка про об'єднання, то бажання об'єднання – то свідомість, що належимо до одної київського кореня, щоб це в такий спосіб. Бо це є здійснене. Нашим церквам пора забути старі чвари. Не можна йти вперед з оберненою головою, каже єпископ УПЦ Київського патріархату Євстратій. Добрий знак. На інтронізацію прийшов владика з УПЦ Московського патріархату. І владиці Святославу було передано офіційне вітання від митрополита Володимира, глави УПЦ МП. І я думаю, що це знак добрий, знак усвідомлення того, що слід перегортати сторінку минулого і розпочинати новий етап досягнення порозуміння і співпраці. Об'єднана Київська церква – справа не тільки ієрархів. Це наскрізь політичне питання, каже націоналіст Андрій Мохник. Для нації природно мати свою мову, історію, державу та церкву. Це незримі стовпи, які її тримають. Від мудрості церковного керівництва, від того, яким чином церква зможе зробити отой крок назустріч одній одній, залежить і в великій мірі і політичне майбутнє української держави. Тобто тут і політика, і церковне життя сильно переплітаються. Єдина помісна церква укріпляє українську державу, єдина в собі українська держава сприятиме побудові єдиної помісної церкви. Рано чи пізно вони все рівно станеться. Вороги наші не хочуть, щоб церква була об'єднана, щоб народ був роз'єднаний і щоб тільки ворогували, тому що легше боротися з такими, як народ не єдиний. Вірні та гості привітали нового главу церкви оплесками. Патріарх благословив присутніх і всіх українців. Я намагатимусь носити у серці кожного з вас і його таким великим робити, якою великою є наша церква. Новий глава греко-католиків прийняв церкву в доброму стані. Лише за останні 4 роки до УГКЦ прийшло 100 тисяч нових вірян. Але попри свій молодий вік, Святослав Шевчук пам'ятає інші, похмурі часи. Церква була в підпіллі, святі таїнства робили поночі. Навіть духовну семінарію майбутній патріарх закінчив нелегально. Святослав Шевчук народився в галицькому містечку Стрий. Будинок його родини небагатий, одноповерховий, але ошатний. На дворі зустрічають улюблені собаки патріарха – бельгійська та німецька вівчарки. Батьки Святослава – Віра та Юрій Шевчуки – прості люди. Тато – телемеханік, мати – вчителька музики. Кажуть, завжди жили скромно. Це передалося сину. І тут раз смс-ка приходить, я в маршрутці на Стрий. Все, мама вже відразу знає, що йому треба. Він любить страшно бульбу жарену, там чи чесничком, чи цибулькою. Святослав завжди був байдужим до матеріальних статків, кажуть рідні. Головна його розкіш – книги. Ними заповнений весь невеликий будинок Шевчуків. Тут на всякий смак – українська, світова класика, але найбільше – богословської літератури різними мовами. До Бога син прийшов рано, пригадує батько. У 13 років вже читав псалтир старослов'янською мовою. Особливий настрій панував у хаті вечорами, коли збиралися парафіяни забороненої греко-католицької церкви. У нас в хаті була підпільна церква. Був священик, який переховувався в нашій родині. В хаті відправлялися постійно служби Божі. Віра Шевчук пригадує, ховалися навіть від сусідів, боялися, що донесуть у КГБ. Дехто навіть гадав, а чи не сектанти ця родина?
так думали, бо ніколи не бачили їх в московських храмах. Мої діти всі хрещені греко-католицькими священниками під пілі. Ми брали шлюб теж отут в нас в хаті, греко-католицький священник нам давав. Загальну вимогу ліквідувати унію висловив доктор Гавріїл Кастельник. За його закликом, в 1946 році уніатське духовенство одностайно зреклося унії. Совєтська кіноагітка нахабно бреше людям, категорично каже 90-річна Марта Цегельська. Пригадує, московське православ'я прийняла меншість греко-католицьких священників. І то через погрози та залякування. На соборі 46-го не було жодного єпископа, а без них він – фальшивка. Серед тих, хто не зрадив церкву, чоловік Марти Артемій Цегельський. Почали його викликати КГБ. Кожний раз підпиши, і ми тебе рухати не будемо. І обіцяли йому найкращу посаду, але тільки підпиши. Ну, мій чоловік абсолютно на то не годився. І так після півроку вони йому погрозили і сказали, якщо ти не підпишеш, ми тебе арештуємо. І чоловік сказав, ну, як ваша воля, так буде, то буде. Чоловіка забрали в 46-му, на другий святвечір, 17 січня. Дали 5 років таборів на Воркуті. 50-й рік. На совєтській кінохроніці Львів – мирне місто. Щасливі діти, безтурботна молодь. Але реальність була іншою. Війна тривала. Проти українського націоналістичного підпілля, священників катакомбної церкви та їхніх родин. Марту Цегельську арештували. Разом зі старенькою мамою та трьома дітьми відправили до Сибіру. Лесю вивезли, коли їй було 5 рочків. Додому повернулася вже юначкою, у 13. Пригадує, навіть після каторги КГБ не відчепилося. Шпигували за батьком. Підозрювали, він не порушив посвяту. Службу Божу відправляє таємно. Він Филон зберігав в іншому місці, в якоїсь жінки, яка потім приносила на ту хату. А, наприклад, часом були такі випадки, як тато давав торбу нам, дітям, і казав, іди, донечко, наперед, або іди за мною, як побачиш, що до мене підійшли, то ти іди далі просто. Значить, ми несли ту течку, а тата вже, якщо затримали, то без нічого. Політик Олег Тягнебок – внук Артемія Цегельського. Коли дідусь помер, він був вже дорослим – 17 років. Тож добре пам'ятає таємні служби на квартирі діда та баби. Пригадує, греко-католики ховалися, наче перші християни. Я пам'ятаю ті обшуки кагебістів в хаті. Я пам'ятаю, як постійно вдома наголошували, щоб ти часом чогось зайвого не сказав десь там, назовні, тому що буде репресована вся родина. Ну, а особливі спомини, коли кожної неділі ми приходили до бабці з дідусем до хати, коли закривалися штори, і дідусь провадив службу Божу. І був період, коли ще я був менший, я мав таку честь тримати свічечку під час служби Божої. Перше причастя – день, який діти пам'ятають все життя. Їх гарно одягають, у храмі збирається вся родина. В Олега було інакше. З дідом довго шукали священника, який проведе таїнство. Десь, коли вже смеркало, ми знайшли отця, який дав мені перше причастя. І ось після того я пригадую те своє внутрішнє відчуття, яке в мене залишається до цього часу, що ось розмова з ним – це є щось таке особливе, це є щось приватне. І це формувало національне виховання, це формувало релігійне, традиційне українське виховання в нашій родині, яке я пізнав від свого дідуся, отця Артемія Цегельського. Каток сталінських репресій прокотився, але не розчавив родину Олега Тягнебока. Його бабуся переконана, усі роки московської окупації їх захищало особливе благословення – митрополита Андрея Шептицького. То була схорована вже людина,
але така, видно, що то був мужчина такої структури, знаєте, сильної. Він поклав мені руку на голову, так як камінь, повірте мені, бо то тяжка, схоронена рука. І нічого не сказав, тільки каже, хай Бог благословить. Повірте мені, що я вам говорю, як на сповіді. По нинішній день він мною провадить. То, що я була в тюрмі 3 місяці, бита, ну, не маю слів сказати, то все він допоміг мені. З дитинства мені запам'яталося, що батько говорив, ви побачите, як ця імперія розвалиться, і ви побачите, як наша церква стане в ославі. Іосиф Сталін ліквідував греко-католицьку церкву не з якоїсь примхи. Для окупантів це джерело постійної небезпеки. Священники були тісно пов'язані з націоналістичним підпіллям. Так було не завжди. У 30-х роках націоналісти та церковники у затятому протистоянні, розповідає історик Василь Стефанів. Клерикали хотіли парламентської дискусії з поляками, фінансували легальну партію – Українське національно-демократичне об'єднання. Радикали з організації українських націоналістів домовлятися з окупантами не хотіли. Поляки пацифікували наші села. На криваву акцію окупантів націоналісти відповіли терором проти організаторів. Найбільший конфлікт між митрополитом Андреєм Шептицьким і загалом церквою і націоналістичним рухом, це був 34-й рік, це вбивство спочатку міністра внутрішніх справ Броніслава Піратського, а пізніше це вбивство Івана Бабія, директора Академічної Львівської гімназії української. Коли 39-го до Львова прийшли совєти, легальні партії зникли, тільки націоналісти вистояли, мали добре законспіроване підпілля. У родині митрополита – трагедія. Чекісти убили його брата Лева разом з дружиною. Схоже, тоді Шептицький остаточно переконався – з окупантом можна говорити тільки через приціл автомата. Коли розпочалась Друга світова війна, митрополит Андрей Шептицький розумів, що саме в цей час дії ОУН є досить потрібні і вона може згуртувати населення навколо ідеї створення української держави. І, по суті, це вже була єдина політична і військова сила, яка могла собі дозволити і мала можливість організувати суспільство до збройної вже боротьби під час Другої світової війни. 30 червня 1941 року українські національні збори з ініціативи ОУН Степана Бандери проголосили у Львові акт відновлення української держави. На урочистостях був присутній особистий представник митрополита – єпископ Йосип Сліпий. Львівська радіостанція передала благословення глави УГКЦ, а сам Андрій Шептицький зустрівся з прем'єром українського державного правління Ярославом Стецьком. Гарністю, солідарністю, совісним сповненням обов'язків докажіть, що ви доросли до державного життя. Установленій владі віддаємо належний послуг. Бог нехай благословить усі твої праці, український народи, і нехай дасть усім нашим провідникам святу мудрість неба. Андрій Шептицький, 1 липня 1941 року. Церква давала націоналістам не тільки духовну допомогу, стала легальним загоном УПА, каже Андрій Мохник. В тих же ж монастирях засновувались підпільні друкарні, в храмах відбувалися зустрічі, контакти. І відповідно, в такий спосіб церква була втягнута в протистояння проти большевиків на боці власне України. Це була воююча церква. Це церква, яка реально несла Слово Боже, і вона відповідала, як оті перші християни, за це слово своїм життям. Унівський монастир ордену Стебиків. Тут святі отці обладнали шпиталь та санаторій для унівських упирів. Крехівський монастир. Звідси на кривавий розбій виходили банди кущового провідника Хижака. Тут містилась підпільна друкарня, звідки розповсюджували антирадянські листівки. Цю Божу обитель святий отець Федір Палащак перетворив на арсенал. Тут знайдено станковий кулемет, 3000 набоїв, автомати, міни, гранати.
Родина Лесі Крип'якевич, 9 поколінь священників, служили капеланами в січових стрільцях, воювали в УПА. Так було по всьому краю. Героїв ростили у сільських приходах. І всі Бандери, Шухевичі і інші, вони всі належали до тих священичих родин. Так що там росла фактично еліта нації. Бути патріотом, так як це бути українцем, і ще бути греко-католиком, це вже була, як би сказати, жива форма націоналізму. Націоналісти здолали московських окупантів. Українська держава є. Торік взяли владу в трьох галицьких областях. Відновлюють альянс з церквою. Перед ними спільні виклики. Чужі, імперські та глобальні інтереси загрожують традиційним цінностям, національним та християнським. На аудієнцію до Любомира Гузара прийшли голови трьох обласних рад. Ще до обрання нового патріарха. Знайомилися духовна та світська влада Галичини. Ми є представники однієї політичної сили. Тобто з усіх обласних рад тільки три обласні ради, які очолюють націоналісти. Так само маємо більшість в міських радах – Львова, Тернополя, Франківська. Хоча вже маємо, кажу, і фракцію в Київській обласній раді. Тобто переступили ми вже через Дніпро. І навіть 6 лютого були до вибори до Харківської обласної, набрали 10%. Але, розумієте, на Харківщині націоналісти 10% – це вже потужно. Блаженніший Любомир дав свободівцям декілька порад. Певніть себе, але спокійно, оправдана, виважена і доказана ділами. Значить, що дивіться, які прийшли. Як, скільки зроблено, скільки розвинено і серйозно, з повагою, скрім тих, де ви маєте вже якусь, так би сказати, більшу політичну силу. Це на користь і самого, і угруповання «Свобода», і нас всіх. Натомість голови Івано-Франківської та Львівської обласних рад повідомили про рівень співпраці з єпархіями УГКЦ. Завжди чекаємо у Львові, у Львівській області вас. Хочемо передати теж слова великої шани, великої подяки. Ну і такий збірник фотографій наших героїв, українських січових стрільців. Владика подякував, нагадавши, його батько був січовим стрільцем. Попросив голів облрад взяти під опіку святині краю. На Львівщині – рідне село митрополита Андрея Шептицького Прилбичі. На Прикарпатті – музей кардинала Івана Любочівського в Долині. На Тернопільщині – духовний центр в Зарваниці та музей Йосипа Сліпого в селі Заздрість. В Прилбичах знаходиться усипальниця родини Шептицьких. Нещодавно тут збудовано нову греко-католицьку церкву, а також музей. Він досі не відкритий, бракує грошей. Після аудієнців Любомира Гузара Олег Панкевич відвідав Прилбичі. Пообіцяв виділити необхідні кошти після внесення змін до обласного бюджету. Село Заздрість може стати ще одним духовним центром греко-католиків на Тернопіллі. Нині тут монастир Василіянок і музей патріарха Йосипа Сліпого. У садибі проводять теологічні конференції. Експонати ми маємо в музеї тут одяг патріарха Йосифа, який був переданий з Риму до нас. Також фотографії, родинні речі, які є в хаті родині. 2012-го виповниться 120 років від народження Йосипа Сліпого. Олексій Кайда своїм коштом видав біографічну книгу про патріарха. Тепер береться за дорогу до Заздрості. Нинішня розповзлася. Паломник не проїде. Крім того, я вже домовився з меценатами, які проведуть ремонт фасаду цього музею. Тобто, практично те, що Блаженніший просив, ми це виконали. У тернопільських храмах завжди людно. Їх в місті 25. Кожне релігійне свято тут – велика подія. Тут дійсно релігійна громада, особливо в цьому катедральному соборі, одна з найбільших.
Цього року на вербну неділю в місті з'явилася ще одна традиція – фестиваль духовної пісні. Гості з Польщі кажуть, у них таке свято збирає всіх містян. Дуже багато міст Польщі проводить такі фестивалі. Здебільшого їх організовує не влада, а релігійні громади. Тернопільський фестиваль – ініціатива міського голови Сергія Надала. І хоча провели його вперше, одразу зазвучав європейськими голосами. Приїхали польські та грузинські співці. Всього 60 колективів, 900 учасників. Цілком було логічно зробити до напередодні Великого свята Пасхи фестиваль духовної пісні, що подавало тільки, лишній раз нагадувало нам всім, що крім наших щоденних проблем, є ще щось таке духовне, є щось святе, про те, про що не варто забувати. Коли людина співає, вона каже, що молиться двічі. Перша вона молиться про себе, по-друге вона молиться це в спів. У нас очень популярная духовная песня, потому что у нас очень религиозный народ. Тернополяни здивували гостей своєю релігійністю. Грузини та поляки кажуть, вони тут ніби вдома. Особенно нас поразили церкви. І люди настолько віруючі, що правда, ми не ожидали. Президент Янукович вперто не помічає церкви київської традиції. На Різдво не захотів привітати греко-католиків. Влада відбирає храми в національних православних церков, погрожує скасувати реєстрацію. Поводиться як окупант. Але гоніння – це шлях до воскресіння. Церкви і України греко-католики це вже довели. Христос воскрес!